Доброго дня, шановні учні 7 класу! Вас вітає вчитель англійської мови Виноградівського НВК Зотова Інна Петрівна. Сьогодні я з вами проведу дистанційний урок з англійської мови. Ми з вами розглянемо таку тему, як reflexive pronouns – зворотні займенники в англійській мові. В кінці уроку ви зможете правильно утворювати форми зворотних займенників як в однині, так і в множині. Вірно вживати їх під час усного та писемного мовлення. Виникають такі питання. Навіщо нам ці займенники? Коли ми їх використовуємо? Чи можемо обійтися без них? Тому приступимо до основної частини нашого уроку. Спочатку давайте розглянемо, що ж таке зворотні займенники. Нам треба зрозуміти, що без них обійтися ми не можемо. Отже, зворотні займенники використовуються тоді, коли особа або предмет роблять дію спрямовану на самого себе та перекладаються як «сам», «сама», «самі». Наприклад, вони самі можуть виконувати домашнє завдання. Зворотність також передається часткою дієслова «ся» або «сі». Наприклад, «вона навчиться плавати». В англійській мові зворотні займенники утворюються від присвійних займенників з додаванням частки self в однині і selves в множині. А зараз більш детально розглянемо утворення даних займенників. Спочатку пропоную вам розглянути утворення форм однини. Займеннику I відповідає зворотній займенник myself. Займеннику you в однині відповідає зворотний займенник yourself. Займеннику he відповідає зворотній займенник himself. Займеннику she відповідає зворотний займенник herself. Займеннику it відповідає зворотній займенник itself. А зараз поставте на паузу та запишіть ці форми зворотних займенників для їх подальшого вивчення. Звертаю вашу увагу на те, що в однині додається частка self. Далі розглянемо особливості утворення форм зворотних займенників в множині. Займеннику we відповідає зворотній займенник ourselves. Займеннику you в множині відповідає зворотний займенник yourselves. Займеннику they відповідає зворотній займенник themselves. Звертаю вашу увагу на те, що при утворенні форм даних займенників додається частка selves. Також поставте на паузу та запишіть форми зворотних займенників в множині. Пропоную розглянути декілька прикладів. He can ride a bicycle himself. Він вміє кататися на велосипеді сам. Let me introduce myself. Дозвольте я представлюся. She will teach herself to swim. Вона навчиться плавати. They have done this exercise themselves. Вони самі виконали цю вправу. We made it by ourselves. Ми це зробили самі. Далі, зворотні займенники також вживаються в наступних усталених англійських зворотах, які просто слід запам'ятати. Behave yourself перекладається як «поводься як слід». Enjoy yourself – добре розважся або насолоджуйся життям. Make yourself at home – будь як вдома. Help yourself – пригощайся. На відміну від української мови, в англійській деякі дієслова не використовуються зі зворотними займенниками. Це такі дієслова, що вказують на дії, які людина зазвичай виконує сама для себе. Отже, це такі дієслова, як to wash – вмиватися, to bathe – купатися, to shave – голитися,
to feel – відчувати, to relax – відпочивати, розслаблятися, to dress – одягатися, to hide – ховатися, to effort – мати змогу, дозволяти собі, і to change – змінюватися. Давайте розглянемо декілька прикладів. He can't afford buying it. Він не може дозволити собі купити це. I feel good. Я добре себе почуваю. He washed and shaved in the morning. Вранці він помився та поголився. А зараз переходимо до виконання практичних завдань. Перед вами 12 речень, які ви повинні доповнити правильними формами зворотних займенників. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання, після чого ви зможете оцінити рівень засвоєння нового навчального матеріалу. Кожна правильна відповідь оцінюється в 1 бал. So, complete these sentences, do it yourselves. А зараз перед вами правильні відповіді. Сподіваюсь, ви всі впоралися із завданнями. Поставте на паузу та перевірте себе. Молодці! І так, ми сьогодні з вами розглянули таку тему, як reflexive pronouns – зворотні займенники в англійській мові, та навчилися утворювати їх правильні форми. Well done! Домашнє завдання ви зможете знайти в підручнику автора Оксани Карп'юк для учнів 7 класу. Сторінка 146 вправа 1 і сторінка 147 вправа 2. Завдання виконайте письмово в зошиті. Дякую вам за увагу. Thanks for your attention. Бажаю вам міцного здоров'я та подальших успіхів. Goodbye and good luck. Our lesson is over.